Доброго вечора, як завжди. У цей час вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло. Про основне. У Миколаєві знову борються з гральними закладами. Очільник області віддав нові розпорядження усім головам районів і ОТГ. Спочатку липня місяця, значить, нам вже проведено 88 обшуків на території, там де ті розташовані такі. Вилучено біля 1300 одиниць цієї техніки, яка використовувалася як гральна. Нова програма зі встановлення газових лічильників у дії. Скільки вони коштуватимуть населенню? Ми плануємо в течение 2 років встановити порядка 26 тисяч індивідуальних счетчиков газу. У грудні в Миколаєві в центрі міста з'явиться новий сезонний каток. А далі про ці та інші події докладніше. Сьогодні у Миколаєві публічно заслухали звіти представників міської влади. Відтак, про результати виконаної роботи за 9 місяців поточного року відзвітували перший заступник міського голови Андрій Дедівєрін та очільники районних адміністрацій разом із начальниками управлінь. Звітували чиновники та політики в сесійній залі міської ради. Надання статистичної інформації з боку влади поєднали з можливістю ставити людям, що звітують, питання. Це могли робити як депутати, так і представники громади. Відтак слухачів зацікавила поява трьох нових МАФів на центральній вулиці міста Соборній. На сьогоднішній день на вулиці Соборній з тих трьох об'єктів вже залишились два, оскільки сьогодні о 7 ранку один об'єкт вже поїхав. А два об'єкти, на них вчора упродовж дня також було складено відповідні акти на демонтаж відповідною комісією. Серед спектру різних галузей, про які звітували, полеміку викликало питання стихійної торгівлі на території міжміського автовокзалу, боротьба з якою триває вже не перший рік. Ми з поліцією ходимо в рейди по графіку. Поки ми приходимо туди, цих об'єктів немає. Тільки ти уходиш, субота-воскресіння, ці об'єкти... Тоже, що і в центральному, якийсь тайний освідомитель. Це проблема не тільки Інгульського району, це проблема міська. Не оминули увагою і багатостраждальний центр надання адмінпослуг. Нагальним питанням виявилась спроможність видавати біометричні паспорти ЦНАПом. Якщо з вашою допомогою в цьому році ми отримаємо додаткові одиниці, які пройдуть навчання. Я сподіваюся, що з початку року, перший квартал 2018 року, ми вже зможемо надавати якісну цю послугу. Перший заступник міського голови, також заслухавши звіти, підбив підсумки роботи управлінь та комунальних установ та озвучив плани на наступний рік, підкресливши 4 основні тези. Перша – реалізація громадського бюджету міста Миколаєва протягом 2017-2020 років. Друге – реалізація грантового контракту «Нові можливості адаптації внутрішньопереміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції в місті Миколаєві протягом 2018-2020 років». Будівництво нового приміщення на ЦНАП. Продовження роботи щодо питань відсутності у віддалених районах міста звукового покриття системою оповіщення міста Миколаєва та достатньої кількості рятувальних станцій та сезонних рятувальних постів. Це не весь перелік запланованих на 2018 рік заходів та програм. Тим не менш, аби зачитати та заслухати всі звіти, представникам влади, першому заступнику міського голови та підпорядкованим йому виконавчим органам знадобилось майже 8 годин. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тема грального бізнесу в Миколаєві знов на слуху. В облдержадміністрації відбулась нарада за участі очільника області Олексія Савченка, а також представників правоохоронних органів місцевої влади та громадськості. Нарада відбулася за дорученням президента України Петра Порошенка. Олексій Савченко звернувся до присутніх з проханням зробити висновки з минулорічної боротьби з гральними закладами та наголосив, що в місті і області не повинно бути жодного казино і неліцензованого грального закладу. На тих містах в минулому році, де, я знаю, величезну роботу зробив БЕП наш, з'являлися ті ж самі гральні автомати вже з вивіскою «Національна лотерея», де ми нічого практично сьогодні з ними не можемо зробити. Це в інший спосіб, вони сьогодні використовують і знущаються так і далі над громадою. На даний час в поліції впроваджені 28 кримінальних справ, що стосуються незаконної ігрової діяльності. Органи прокуратури не відмовили жодному випадку слідчим органам в погодженні процесуальних дій, таких як обшук чи вилучення. Ми підтримуємо, ми повинні розуміти, що ми йдемо єдиним масивом, єдиним кулаком в протидії цьому явищу.
І хочу сказати, що за цей час, що ми запланували ці заходи з початку липня місяця, значить, нам вже проведено 88 обшуків на території, там де ті розташовані такі, вилучено біля 1300 одиниць цієї техніки, яка використовувалася як гральна. Крім того, прокурор зазначив, що низку кримінальних проваджень вже скеровано до суду. Під час обговорення виявилося, що на території області працюють три великі фірми, які надають розважальні послуги. Це Національна лотерея, Укрлото та Золота підкова. Рішення Ради національної безпеки і оборони від 16 вересня 2016 року було застосовано персональні санкції економічного та інших обмежувальних закладів, які були введені в дію указом президента. Тобто ці підприємства не мають права працювати на території області. Олексій Савченко видав розпорядження, яке мають отримати всі органи місцевого самоврядування міст, районів та об'єднаних територіальних громад, щоб на сесіях заборонити діяльність трьох перерахованих компаній, розірвати існуючі договори з гральними закладами, якщо вони є і знаходяться в комунальній власності. Дослідити, обрахувати по кожному місту, району та ОТГ та надати інформацію про всі ігрові заклади, які існують на їх території, та всі інтернет-кафе. Підняти документи по приватизації тих комунальних приміщень, в яких сьогодні знаходяться всі гральні заклади. Подивитися, як вони були приватизовані. На сам кінець голова облдержадміністрації закликав у кожному місті та районі інформувати населення про негативний вплив гральних закладів. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. У Миколаївській області працівники поліції і Служби безпеки України під керівництвом прокуратури припинили діяльність конвертаційного центру з оборотом у 50 мільйонів гривень. Про це повідомили в прес-центрі СБУ. Як стало відомо, роботу конверта організував директор державного аграрного підприємства. Він же підписував договори з фірмами, оформленими на власних родичів по обробці державних земель. Причому вартість робіт була серйозно завищена. Крім того, чиновник незаконно виділяв земельні ділянки без оформлення документів, а для відмивання злочинних коштів зареєстрував понад 20 фіктивних підприємств і відкрив рахунки в декількох банках. Учасники конвертаційного центру також зареєстрували фірму на території однієї з країн Балтії, через яку намагалися виводити гроші за кордон. Оборот конверта за квітень-листопад 2017-го склав близько 50 мільйонів гривень. Під час обшуків в офісах і за місцем проживання фігур справу було виявлено понад мільйон гривень, банківські картки, чекові книжки, чорна бухгалтерія, документи і печатки, фіктивних підприємств, а також електронна документація. На черговому засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради обговорили нову програму зі встановлення індивідуальних газових лічильників. Яка була вартість, якою буде вартість новеньких апаратів та хто відповідатиме за їхнє обслуговування, знає Вікторія Чернявська. За результатами минулорічної програми у Миколаєві залишилось понад 400 будинків, у яких ще не встановлені лічильники газу. Без вимірювальних пристроїв залишились переважно власники плит, яким раніше ця послуга не пропонувалась. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства обіцяють найближчим часом виправити ситуацію. В цілому ми плануємо в течение двох літ встановити порядка 26 тисяч індивідуальних счетчиков газу. Источники финансирования являются городской бюджет, государственный бюджет, также средства жителей и прочие средства, которые не запрещены действующим законодательством. Середня вартість одного лічильника – 4 тисячі гривень. Більшу частину коштів надає державний та місцеві бюджети. Після встановлення вимірювальний пристрій передадуть у власність хазяїна – квартири або будинку. Члени комісії зазначили, посилена увага до газового обліку допоможе викрити можливих шахраїв та забезпечить економію природного ресурсу. Думаю, треба підтримати, винести на сесію. Это, я так понимаю, при формировании бюджета 2018 года она будет учтена уже, да? И на сессию, да? Да. Ну, с учетом. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства планують до кінця 2019 року забезпечити усіх жителів міста газовими лічильниками. І вже після цього терміну активізують можливі санкції проти тих, хто відмовився встановлювати пристрій. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві на площі Соборні будують льодовий каток. У міській раді зазначили, що на монтаж не витратять жодної копійки з міського бюджету. Всі витрати взяв на себе інвестор. На даний момент робота у розпалі, а закінчити монтаж планують 1 грудня. Каток має стати доступним для городян вже з 10 грудня. Розвага не безкоштовна, за виключенням дітей пільгових категорій, однак ціна поки що невідома. Всі інші діти зможуть покататися безкоштовно до 12 години щодня. За прогнозом виконавців робіт, льодова споруда функціонуватиме до весни, адже здатна витримувати температуру до плюс 12 градусів. Урочисте відкриття відбудеться 19 грудня на День Святого Миколая. Восени в місті активізувалась діяльність сезонних паліїв. Опали листя вони утилізують у вогнищах неподалік житлових будинків. Дихати їдким димом не в змозі астматики, не варто на такому повітрі гуляти із дітьми. Екологи вкотре нагадують, що спалювання листя нищить довкілля і шкодить здоров'ю людей. Листя – це колосальний фільтр. Очищуючи повітря від забруднення, вони поглинають важкі метали і токсичні речовини. У повітрі міста спостерігаються такі основні домішки, як формальдегіди, пил, діоксид азоту, оксид вуглецю і важкі метали. Дим з листя, що тліє, містить канцерогенні речовини, які знижують імунітет людини, посилюють перебіг хронічних і серцево-судинних захворювань, вражають дихальні шляхи, сприяють розвитку онкологічних та алергічних захворювань. При зжиганні тонни рослинних остатків виділяється 10 кілограм мелких частичек дыма. То есть это пыль, это диоксины всевозможные, это сера, тяжелые металлы и так далее. Короче говоря, что это очень вредные вещества, которые в результате попадают в воздух и горожане этим всем дышат. На присадибних ділянках рослини нерідко окропляють пестицидами, які також вивільняються в повітря при згорянні листя чи трави. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Правилами благоустрою, чистоти і порядку в місті категорично забороняються спалювати листя, суху траву, гілля та сміття, зокрема на територіях приватних домоволодінь, підприємств, установ, організацій, навчальних закладів. Кодексом України про адміністративні правопорушення навіть передбачені штрафні санкції за спалювання листя. Але суми штрафів настільки незначні, що більшість людей вони не зупиняють. Ще додаткова опасність в тому, що звичайно, ну, там, де горить костер, обов'язково підходять діти. І от їм достається основна частина от цих от вредних веществ. Фахівці радять не палити листя, а компостувати на присадибних ділянках, а в разі виявлення порушників повідомляти в екологічні служби. Громадська рада з екологічної безпеки при міськвиконкомі закликає владу та громадських активістів підвищувати обізнаність городян про небезпеку спалювання листви. Для цього слід проводити соціальну інформаційну кампанію. І зараз для цього найкраща пора. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Продовжить випуск зведення із зони проведення антитерористичної операції. Там ситуація залишається напруженою. Минулої доби незаконні збройні формування вкотре порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Особливо активно бойовики застосовують зброю проти українських воїнів ввечері та в нічний час. Зокрема, на Луганському напрямку ворог різко збільшив кількість обстрілів. Як повідомляють у штабі АТО, минулої ночі терористи 4 рази обстріляли Новотошківське, застосовуючи 120-мм міномети, а також гранатомети та стрілецьку зброю. Такого ж озброєння російські найманці відкривали вогонь по наших укріпленнях в районі Травневого. Застосовуючи піхотне озброєння, бойовики також порушували перемир'я неподалік Троїцького, Кримського, Зайцевого і Луганського. На Донецькому напрямку з гранатометів та стрілецької зброї декілька разів були обстріляні наші позиції у передмісті Авдіївки. Під вогонь противника з 82-мм міномету і стрілецької зброї потрапили оборонці Мар'їнки, а поблизу Маріуполя російсько-терористичні війська випустили 5 мін калібру 120 мм в районі Павлополя. Загалом протягом минулої доби бойовики 33 рази порушили режим тиші. Військовослужбовці Збройних сил України 23 рази відкривали вогонь у відповідь. У результаті ворожих атак двоє українських воїнів отримали поранення. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Полк «Азов» організував кінологічні змагання, які відбулись у Маріуполі. Мірялися силами кінологічний взвод полку «Азов», члени кінологічного центру патрульної поліції, а також члени спілки собаководів України.
Оцінювали судді не тільки вправи, які виконували собаки, а й її провідника. Загалом, за умовами змагання, учасники мали виконати три вправи. Перша – охорона речей, друга – затримання та конвоювання правопорушника, третя – фронтальна атака, напад під час конвоювання та контратака. Максимальна кількість балів за виконання всіх вправ – 100. Ваш полк почав строїти службу по-новому, з нуля, з новими тенденціями, з зовсім новим, що є в світі, що працює. Азов самый первый ушел от всего старого и ненужного. У подразделения есть все условия для того, чтобы жить, тренировать и работать с собаками. За результатами змагань почесне перше місце посіла бельгійська вівчарка кінологічного взводу полку Азов «Спарта», друге – собака кінологічної спілки України, третє – чотирилапа учасниця від патрульної поліції «Бесті». Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Європі відзначатимуть День захисту дітей від сексуальної експлуатації та насилля. До цієї дати в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся круглий стіл. Вперше в Миколаївській області захід відбувається у такому масштабному форматі. До участі долучилися правоохоронні органи та представники профільних служб. Організували круглий стіл, аби не замовчувати проблему та знайти шляхи протидії. Ми будемо говорити про конкретні дії, які будуть стосуватися захисту дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Ми будемо об'єднувати наші зусилля. Сьогодні ми будемо говорити про конвенцію з захисту прав дітей, яку називають Ланцаротська конвенція, про імплементацію її в українське законодавство, про дотримання прав захисту дітей в Україні. Для України та Миколаївщини, зокрема, тема насильства над дітьми різного характеру є не менш актуальною. У нас на обліку 68 дітей, які постраждали від насилля. 7 із них від сексуального насилля, інше це фізичне насилля. Таке. Вони перебувають в сім'ях, вони виходяться в сім'ї, служба у справах дітей контролює ситуацію. Втім, правоохоронці зауважують, насправді випадків фізичного та сексуального насилля над дітьми більше, адже з такою проблемою не кожна дитина може наважитися звернутися по допомогу. Це дуже складне питання, оскільки дуже, скажімо так, дуже важко виявити такі факти, оскільки вони відбуваються зазвичай всередині родини, так? І не завжди такі питання являються відомими для, скажімо так, для інших людей. За статистикою, в Україні кожна п'ята дитина стала жертвою сексуального насилля та розбещення. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А в обласній бібліотеці для юнацтва відбулась зустріч студентів Миколаївського політехнічного коледжу із успішною молодою особистістю. З ким саме, знає Євгенія Голубова. Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Саме співробітники бібліотеки запровадили цей проєкт. І цього разу запросили Івана Фоменка, 19-річного програміста. Хлопець досяг певних висот у цій сфері, тож є чим поділитись із студентами-програмістами. Я хотів би їм передати якийсь правдивий меседж, тому що, як ми чуємо зараз, дуже багато маніпуляцій щодо професії, щодо різних розмов про галузі, про можливості, про університет. Коли ти розумієш, що це необхідно, все йде якось легше, йде якийсь певний творчий порив, якесь бажання творити. В університеті хлопець нудьгував, тому що наука не здавалась йому складною. Саме це підштовхнуло Івана взяти все в свої руки та почати працювати над собою і створювати власні проекти. Мій другий курс почався з того, що я хотів щось змінити в університеті. Я запровадив освітню систему «Кампус», яку дуже успішно заснували, та вона зараз функціонує в університеті. Це була програма націлена на те, щоб компанії, наприклад, IT-компанії, читали лекції, розробляли свої програми з студентами, щоб студенти могли отримати досвід та актуальні знання щодо своєї галузі. 20 студентів-програмістів сьогодні прийшли на зустріч, аби дізнатись, як досягти висот у цій сфері та з якими труднощами можна стикнутись надалі. Он ровесник, вот буквально абсолютный ровесник вот тех ребят, которые сегодня пришли, им тоже вот в районе 19, от 18 до 20 лет. Поэтому, конечно, им и понятнее то, что он говорит. Они, скажем так, имеют более близкое мировоззрение, разговаривают, скажем так, на одном языке. Андрій Шакола на третьому курсі коледжу теж вивчає програмування. Заходом задоволений, а до гостя має безліч запитань. Для мене це буде, можливо, щось новеньке, я як-никак прийму в себе, так сказати.
Как я знаю по тематике, это будут QR-коды, а QR-коды в будущем, я надеюсь, будут развиваться в Украине так же само, как в других странах западных регионов. Желательно бы, как в Корее, как и Японии, чтобы было бы это лучшее, что можно ожидать у нас в стране, так как чем короче текст, тем більше інформації можна отримати. Анастасія Цимбалюк також студентка третього курсу спеціальності програмування. Цю нежіночу професію обирала свідомо. Зустріч вважає надзвичайно корисною. Я считаю, что такие встречи могут развивать студентов, они могут на этих встречах найти свой дальнейший путь, потому что люди, которые тоже прошли, могут посоветовать, и тогда студент может понять, что ему дальше надо делать. Організатори циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів» вже запросили на наступну зустріч нову перспективну особистість. Кого саме, поки що тримають у секреті. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Чемпіонат України з баскетболу розпочався трохи більше місяця тому, а у МБК Миколаєва вже відбулися кадрові зміни на тренерській лаві. Головний тренер Миколаєва Сергій Кірлан, під чиїм керівництвом команда розпочала новий сезон, відсторонений від цієї посади. Під його керівництвом Корабели зіграли 9 матчів у чемпіонаті України, 4 з яких виграли. Щоправда, Кірлан не піде з клубу, а працюватиме асистентом нового тренера. Головним наставником став Володимир Полях, який вже очолював тренерський штаб команди з 2007 по 2009 рік, а останнім часом працював асистентом Сергія Кірлана. Слід зазначити, що наразі МБК Миколаїв перебуває на 5-й позиції турнірної таблиці, маючи в своєму очковому доробку 13 балів. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Такого ви ще не бачили і не відчували. Вода, що перетворюється на вино, сік або, наприклад, молоко. Лише одним натиском клавіші. Азійський винахідник «Воктейл» розширює можливості сучасної науки. Віртуальний коктейль розробили вчені із Сінгапурського національного університету. Основа пристрою – стандартна склянка для напою. До посудини винахідники приєднали два електроди, які під час взаємодії із язиком стимулюють відповідні рецептори. Таким чином, залежно від напруги, людина може відчути гіркий, солодкий або кислий смак. Також користувач може обрати ароматизатор, який подається через тонку трубку. Запах додає напою ноти шоколаду, апельсину або полуниці. Вмонтовані світодіоди забарвлюють рідину в різноманітні кольори. Налаштувати свій власний коктейль та поділитись його смаком із другом можна через відповідну програму у телефоні. Вчені впевнені, подібний винахід зможе стати як розважальним елементом віртуальної реальності, так і елементом дієти. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб першим вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.